справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Мої вітання, це Тернопільська погода, і з вами Тетяна Скиба. 5 липня 1954 року в ефір вийшов перший випуск телевізійних новин телеканалу BBC. А ще цього дня відкрилася перша туристична агенція у 1841 році. Та все ж ми повертаємося до погоди, про неї традиційно розкажуть тернополяни. Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу прогноз погоди на 5 липня по області. Передбачається мінлива хмарність, без опадів, вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі – 11-16 градусів тепла, вдень – 22-27 градусів тепла. Бажаю вам гарного дня! Прогноз погоди на 5 липня. По місту – мінлива хмарність, без опадів, вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі – 13-15 градусів тепла, вдень – 24-26 градусів тепла. Передаю привіт всім тим, хто мене знає. Чомусь саме 5 липня у народі люди полюбляли спостерігати за туманом. Якщо містелиця по воді, то це на хорошу погоду. Та все ж знайте, що не лише від погоди за вікном залежить ваш настрій, але й від людей, які вас оточують, та від моментів, які хочеться залишити у своїй пам'яті надовго. На сьогодні в мене все. До нових зустрічей на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.